В Івано-Франківську греко-католики та православні відзначили одне з найвеличніших свят – Водохреща Господнє або Богоявлення. Вважається, що у давнину саме цього дня відбулося хрещення Ісуса Христа у річці Йордан, а з небес почувся голос Бога Отця, який назвав Ісуса своїм сином, і на нього зійшов Святий Дух в образі голуба. На площі Ринок за участі представників усіх християнських конфесій відбулася літургія та освячення води. Ми освячуємо самі себе водою священою, освячуємо наші домівки, освячуємо наші міста і села, нашу батьківщину Україну, щоб вона оживилася, як це оживляється природа після цих свят Богоявлення Господнього. Освяченій на Йордана воді приписують цілющі властивості. Серед християн прийнято вважати, що той, хто споживатиме таку воду, очищується від гріхів і змиває свої недуги. Святимо помешкання, дитину. Це так прийнято, це наша традиція, наша обряда. Вона дає здоров'я нам. Священа вода має цілющу силу, вона звільняє хату від нечистої сили, допомагає для оздоровлення душі, тіла, дає віру в майбутнє. Деколи були часи, що ми старалися тримати її, а тепер я стараюся її більше пити, і пити, і допомагати, і при всіх обставинах життя, і святити хату, і навіть коли хворий. Так само. І це, як сказати, я вірю, що священа вода допомагає. Навіть за душі, коли молитися, треба пити священу воду. Це так само їм допомагає. Водохреща завершує цикл новорічно-різдвяних свят. Також після Йордана священники починають обхід домівок християн, аби освятити їхнє житло. Оксана Дудій, Сергій Щочкін. Новини на Важі.